Вітаємо вас. Час новин на телеканалі «Лтава». Коротко про головні події випуску. До Дня гідності та свободи мати полтавського героя Небесної Сотні розповіла, як перепоховала сина. У Полтаві біля пам'ятника Іванові Мазепі провели віче та молебень за загиблими майданівцями. Жодних рішень для молоді без молоді. Полтаву відвідав заступник міністра молоді та спорту України Олександр Ярема. У Полтаві провели п'ятий конкурс «Битва стартапів». Тематика проєктів різноманітна – від освітнього в сфері IT до нових підходів у агробізнесі. У Полтаві біля пам'ятника Іванові Мазепі провели віче та молебень за Україну з нагоди Дня гідності та свободи. На Соборну площу прийшло близько 300 людей, серед яких і матері загиблих майданівців. Петра Гаджу вдалося перепоховати у Полтаві лише через півтора роки після смерті. На віче побували і наші кореспонденти. А я тебе, мій сину, чекаю, дивлюсь на зорі, тебе шукаю, сину. Сину полтавки Марії Петру Гаджі присвоїли звання Героя України посмертно. Незважаючи на слабке здоров'я, він увійшов до 8-ї сотні Київського майдану, брав участь у нічних чергуваннях. Під час подій під Верховною Радою наковтався газу, бо респіратор віддав товаришам. У результаті потрапив до лікарні з опіками легень та бронхів, від чого невдовзі і помер. Якби не Майдан, як його хоронили, ховали, як Героя Небесної Сотні, ми би навіть родина не знали, де він похований. Спочатку героя поховали під Києвом, коли батьків не було поряд. Але мама наполягла на перепохованні, адже серце сина, за її словами, належало Полтаві. Як подивилася на могилі, які там буряни, в яких бурянах його могила. Я задумалася і твердо задумалася. У мене стали неспокійні ночі, неспокійні, як сни, у мене безсоння стало. Я задумала перепоховати. Учасник полтавського майдану Віталій прийшов на віче зустріти старих друзів. Говорить, шкодуємо, адже стояли там, виявляється, даремно. На все, що люди сподівалися, все пішло не туди. Прийшли до влади люди, яким дали, ще раз говорю, дали довіру, але вони почали використовувати її в своїх корисних цілях. Серед Небесної Сотні, що полягли на Майдані, чотири жителя Полтавщини. Це не так багато, говорять організатори народного зібрання, але пам'ятати їх потрібно. Тому це захід такий, меморіалізація швидше подій, тих, ще раз привернення уваги, щоб ми знали, за що ці люди, яких ми бачимо сьогодні тут, загинули, полегли, що нам робити далі. Завершили народне зібрання молебнем за Україну та покладанням квітів біля пам'ятника Івану Мазепі. А ввечері, на час Дня Соборності, в Полтаві активісти влаштують смолоскипну ходу біля меморіалу графіті Небесної Сотні. Анна Комар, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини. Минулої доби на Донбасі противник дещо знизив кількість обстрілів на всіх напрямках, говорить речник АТО Леонід Матюхін. Загалом стріляли 15 разів. Далі пряма мова. На Маріупольському з озброєння танків БМП та 82-мм мінометів російсько-окупаційні війська вели вогонь по Красногорівці. З гранатометів і стрілецької зброї по Новотроїцькому та Водяному. На Донецькому бойовики з мінометів та гранатометів обстріляли Луганське та Авдіївку. На Луганському напрямку з тих же видів озброєння – Макарове, Жовте, Кримське та Трьохізбинку. Жодних рішень для молоді без молоді. Про це заявив заступник міністра молоді та спорту України Олександр Ярема на зустрічі з полтавськими студентами та представниками молодіжних громадських організацій. Головна мета його візиту у Полтаву, за словами заступника міністра, обговорити перспективи та розвиток молодіжної сфери на Полтавщині. Також Олександр Ярема розповів про головні завдання міністерства – створення нових можливостей для молоді, національно-патріотичне виховання, міжнародна співпраця, а також питання зайнятості. Останнє стане можливим завдяки Українському пакту заради молоді. Є таке зобов'язання в межах корпоративної соціальної відповідальності компанії створити 10 тисяч нових робочих місць, створити нові партнерства між бізнесом, між університетами. Плануємо проведення форуму, на якому будемо обговорювати питання стажувань для молоді, тобто які очікування у бізнесу від молодих людей,
яка приходить на стажування, і так само, які очікування у молоді від бізнесу. Якщо будуть якісні, хороші робочі місця, високооплачувані, молодій людині не треба буде їхати, залишатися і працювати за кордоном. Важлива кожна сторінка, цінний кожен читач. 21 листопада своє 25-річчя відзначив колектив обласної газети «Село Полтавське». Про досягнення та проблеми наших колег у сюжеті Євгена Ковальчука та Костянтина Яхновського. Обласне щотижневе видання «Село Полтавське» 25-й день народження відзначає особливим випуском, розширеним та яскравим, і присвячує його місцевим аграріям. Із 2002 року газетою керує Лариса Коба. Її професіоналізм і активна життєва позиція допомогли за ці роки сформувати потужний журналістський колектив. Скільки нашій державі Україна років, скільки і газеті «Село Полтавське». Це доволі символічно. І ми пройшли таке встановлення, яке наша держава. У центрі уваги видання – людина, трудівник фермерського господарства або великого сільськогосподарського підприємства, каже заступник редактора Наталія Шпак. Вони займаються виробництвом сільськогосподарської продукції, а ми висвітлюємо аграрне життя Полтавщини. 10 років у газеті працює Євгенія Валько. Нині не уявляє свого життя без газети. Кожного разу, їдучи відрядження, ти знайомишся з ними людьми, це нові емоції, нові знайомства, нові враження. Цікавий сам процес, коли ти працюєш над газетою, кожен випуск він не схожий на інший. Головний редактор газети Лариса Коба пишається молодим колективом, який постійно бере участь у різноманітних соціальних проєктах. Село Полтавське особливе в даному контексті. Дійсно, ми не є бізнес-спрямуванням, ми є суспільно-громадсько-політично-економічно спрямованим виданням. Колектив видання нагороджували різними грамотами та подяками. Як не дивно, але люблять та читають газету і військові. Від багатого кола прихильників у військовій формі хочу побажати, щоб ви були такими ж надійними, такими ж симпатичними, як оцей літак Су-27. А головне, щоб у вас було творчих злетів немірено, щоб для вас було і синє небо, і матінка земля єдиним цілим. Останні 6 років символом газети є корова. Нині в редакції зібрали цілу колекцію улюбленої тварини. Я б хотіла подякувати партнерів газети «Село Полтавське», керівників сільгоспідприємств за те, що вони не байдужі до нас, за те, що завжди готові прийти на допомогу і завжди раді зустрічі з нами. В епіцентрі уваги газети – проблеми сільської глибинки, яких сьогодні чимало. Чесна оренда. На аграрній комісії Полтавської обласної ради розглянули питання використання земель водного фонду. За словами директора департаменту агропромислового розвитку Сергія Фролова, у області більше 2,5 тисяч ставків і лише 300 паспортів на водойми. Чиновник говорить, сьогодні за законодавством орендодавцями ставків є не місцеві органи самоврядування, а облдержадміністрація. І це перешкоджає спрощеній передачі водних об'єктів у оренду, яка за рік поповнила обласний бюджет на 500 000 гривень. Створення районних комісій для перевірки стану річок і озер та програма розвитку галузі рибництва – такі результати комісії аграріїв. У нас деякі об'єкти передавалися, наприклад, в оренду з площею 20 гектарів, поверталися з площею 0,5 гектара. Тому говорить, що, наприклад, такий об'єкт вже придатний до риборозведення, мабуть, вже недоцільно. Тому ми ініціювали, і зараз в області триває робота по інвентаризації водних об'єктів. У суботу, 19 листопада, у Полтаві провели 5-й конкурс «Битва стартапів». Унікальність цьогорічного відбору – змагалися бізнес-проекти студентської молоді. Участь взяли 6 студентів різних вишів Полтави. Тематика проєктів різноманітна – від освітнього сфери IT до нових підходів у агробізнесі. Оксана Тавіра – студентки. Дівчата представляли проєкт унікального кафе, де хочуть поєднати здоровий спосіб життя та велокультуру. В нашому кафе буде виключительно здорова піща, а фішка нашого заведення буде велопарковка, веломастерська, можливість велопрокат, а також унікальний велодрайв. Начальні інвестиції складають 800 тисяч гривень. Поміж іншого, представляли бізнес-плани у аграрній галузі, зокрема у сфері тепличного бізнесу та бджільництва.
Так Олександр Масленко представляв проект, який має наполеонівську мету – об'єднати усіх пасічників країни для формування національного бренду виробництва меду. Вот как раз промышленная пасека, она включает в себя технологию объединения пасечников, потому что если у тебя там 500-3 тысячи семей, тебе необходим и персонал, а персонал это пасечники в первую очередь, которые занимаются любимым делом. Я хочу объединить всю страну как бы и представлять Украину на международном рынке и сделать как бы с нашей страны лучшего производителя меда в мире. Слухали і аналізували представлені проекти досвідчені експерти з різних галузей підприємницької діяльності. Так Андрій Гурнік – молодий власник агропідприємства. Переконаний, молоді люди, які представляють проекти, по-іншому дивляться на розвиток бізнесу. І саме такі ідеї потрібно залучати досвідченим підприємцям для розвитку. Якщо буде презентований проєкт, який мене зацікавить, це перше, що я зроблю, це буду намагатись дізнатися про нього більше. Більше дізнатися про тих людей, які презентували цей проєкт, і чому вони, звідкіля вони взяли цю ідею, і як вони її будуть намагатися реалізувати. Чи є в них бачення на майбутнє розвиток? Це не тільки ідея, а як її розвинути в подальшому. У підсумку битви головний приз перемогу отримав стартап «Династія Меду» Олександра Масленка. А ініціатори проєкту особливої освітньої платформи «Команда Scrite» отримала спеціальний приз від експертів – 50 тисяч гривень. Несподівано голова Полтавської обласної ради запропонував переможцям надати проєкти до обласної ради. Світовий банк виділить кошти, на які в медичних закладах Полтавської області створять мережу тренінгових центрів для лікарів первинної ланки. Чого їх навчатимуть? Дивіться у сюжеті. У центрах первинної медико-санітарної допомоги створять тренінгові класи, де навчатимуть лікарів консультувати пацієнтів, щоб запобігти розвитку хвороб серця та судин. Заходами лікувальними проблему смертності і інвалідності хвороб кровообігу вирішити на сьогоднішній день це неможливо, і це доведено вже досвідом багатьох країн Європи, таких як Швеція, Фінляндія, ну і всі пострадянські країни. Зменшити ризики інвалідності та смертності серед населення можливо за рахунок освіченості лікарів. Наша задача сьогодні – навчити лікарів довести цю всю небезпеку цих факторів ризиків, навчити пацієнтів їх визначати, навчити працювати з пацієнтами. Незабаром такий тренінговий центр запрацює в Кременчуці. Лікарі з Комсомольська та ще 5 районів отримають знання і зможуть навчити пацієнтів дбати про своє здоров'я. І це дійсно дуже корисно, тому що зараз населення ну, якось не настільки добре переймається своїм здоров'ям, як того хотілося б. Профілактичні заходи, вони найбільш ефективні для того, щоб уникнути фатальних наслідків при серцево-судинних захворювань. Андрій Ніфантов із Чорбівки Кобиляцького району вважає, що нині лікарі мало уваги приділяють просвітницькій роботі. Та проблема не лише у цьому. Так а хто ну, у нас в селі, хто нестиме ту інформацію? Як вона фельдшер, вона на 4 села, в неї нема ні велосипеда навіть, елементарно. Нема нічого. Коли вона буде? Вона не вспіва зробити уколи, більшість пожилі, а й молоді ж болі, хворі. Від чого воно? Чи екологія така? В основному всі кажуть, що екологія така. Дбати про себе не завжди вдається, говорять полтавці. На заводі стоять фінанси. І гроші це виграють велику роль. Угу. Питання це ж тут теж. Я думаю так, тому що ми питаємося зараз, наших грошей вистачає. Нині серцево-судинні захворювання посідають перше місце серед причин смертності мешканців Полтавщини. Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини. Бізнес на проституції. На Полтавщині правоохоронці затримали сутенерку. 52-річна звідниця забезпечувала роботу п'ятьох повій. На Полтавщині правоохоронці викрили 52-річну звідницю. Жінка організовувала незвичайний бізнес. До роботи залучала п'ятьох повій, які займалися проституцією. Указана гражданка использує 5 проституток, которых вовлекла в эту деятельность, получала денежные средства, которые распределяла между участниками этой группы.
Спіймали жінку на гарячому, коли одна з її підопічних надавала інтимні послуги. На повію склали протокол про адміністративне правопорушення. Хочу видати грошові кошти, отримані за надання інтимних послуг. Розмір 350 гривень. За надання інтимних послуг. Правоохоронці у сутенерки знайшли гроші та телефон. Під час обшуку вона вела себе агресивно та чинила опір поліцейським. Що я дам 100 гривень, а тоді що мені? Мені на дорогу треба ж нікуди їхати. Тепер звідниці загрожує позбавлення волі на термін від 4 до 7 років. Нині встановлюють осіб, які можуть бути причетні до цього злочину. Понад 1200 пляшок фальсифікованого алкоголю вилучили поліцейські у Кременчуці. Лікаро-горілчані вироби виготовляли і реалізовувала група осіб. Окрім алкоголю, на місці обшуку також виявили акцизні марки, обладнання, зброю та гроші. Вартість вилученого – 60 тисяч гривень. Фальсифікований алкоголь відправили на експертизу. У поліції розпочали досудове розслідування за статтею 199 Кримінального кодексу України. Винуватцям загрожує до 7 років ув'язнення. Под процесуальним руководством прокуратури Полтавской области были проведены санкционированные обыска по местам незаконной деятельности указанных лиц. Предпринимаются все меры по установлению всех каналов, по которым приходили сырье для изготовления этой продукции, акцизные марки, а также все точки сбыта указанной незаконно изготовленной фальсифицированной ликероводочной продукции. Святкує свій день народження Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. Цієї осені йому виповнилося 125 років з дня заснування. Які заходи чекають відвідувачів цього тижня, дивіться у сюжеті. Працівники краєзнавчого музею організували низку заходів, присвячених 125-річчю установи. Серед них експозиція залу «Полтавщина в українській революції», національно-визвольні змагання 1917-1923 років. Виставку створили, щоб вшанувати традиції боротьби за незалежність і соборність України та військову звитягу її захисників. Запитання ставить і наша експозиція, розповідаючи про ті події, як була Полтавщина вплетена у контекст української революції, національно-визвольних змагань, які закінчилися поразкою повстанського руху на Полтавщині, в той час, коли країни Європи зберегли свою державність, побудували незалежні держави. У експозиції використовували матеріали монографії історика Віктора Ревигука «Полтавщина в огні української революції 1917-1921 років». Автор каже, в ній є багато нових фотографій, які краєзнавець раніше не бачив. Як на мене, цікава експозиція. Наш повністю міняє, розумієте? Показано не встановлення більшовицького режиму, як раніше було, так? Що гражданська війна, українці самі собою воювали. Це українська революція. Народ боровся за свою свободу. Розумієте, я роками працюю і все більше переконуюся, що, наприклад, селянство того часу були ще більше патріотами, ніж зараз. Про інші заходи на честь 125-річчя краєзнавчого музею розказала Наталія Кузьменко, старший науковий співробітник науково-дослідного експозиційного відділу новітньої історії. Завтра у нас буде презентація нашого видання, чергового тому зводу пам'яток історії та культури України. Післязавтра буде відкрита ще одна експозиція, яка присвячена Василю Григоровичу Кричевському. А от в четвер буде ціла низка заходів, які почнуться з відкриття меморіальної дошки, а закінчаться великою урочистою академією. Валерія Рибалка, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. Виставку «Гляльок-мотанок із минулого до сьогодення» відкрили у Полтаві. У літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка заслужений майстер народної творчості України Наталія Свиридюк презентувала колекцію створених власноруч іграшок. Добірку реконструйованих експонатів від початку ХХ століття бачили і наші кореспонденти. У віночках із листя кукурудзи, очіпках із раритетного сукна, старовинних прикрасах. Ляльки-мотанки майстрині народної творчості Наталії Свиридюк виконані в українських традиціях. Експонована колекція натхне на теплими спогадами дитинства.
Головна тут лялька, то це та лялька, яку робила мені бабуся в 60-ті роки з гілочок плодового дерева. Тобто з яблуньки, з вишеньки, це хрестообразна лялька, і до неї привішувалися хусточки, стрічечки, якісь ті сьомочки. Потім все можна було розібрати, ляльку зробити нову, а хусточку бабушка одягала до магазину, а потім знову віддавала мені гратися. На виставці більше 20 реконструкцій мотанок. Авторка створила їх завдяки історіям родичів та сільським жінкам, бабусям. Упродовж останніх кількох років мисткиня подорожувала Полтавщиною, збирала дані про стародавні іграшки. Заслужений художник України Іван Новобранець говорить, саме завдяки селу національна культура не зникла повністю. Москалі забороняли і мову там, і все, і культуру нашу забороняли, але село зберегло. Оці і ляльки, і прялки, і, значить, ну, буквально все, вишивку і мову. У роботі Наталя Свиридюк використовує старожитній матеріал. Клаптики вишитих рушників, плахт, сорочок вона не ріже, цілими доповнює вбрання. І завжди до традиційних іграшок додає щось своє. Через це її ляльки не схожі на інші, розповідає заслужений майстер народної творчості Лариса Пілюгіна. Якщо виставку таку зробити, всі ляльки, всі лялькарки, які зберуться в світі, Наталкіну ляльку можна відрізнити від усіх. І дуже багато різних матеріалів. І все це поєднується з душою, з любов'ю. Ну, мабуть, вона така і лялька така. Вузлові ляльки-мотанки – звичай, переданий предками. Символ і оберіг для українців. Побачити їх у музеї Короленка можна упродовж місяця. Анастасія Красносвободцева, Сергій Коломієць для полтавських телевізійних новин. Ворскла вдома програла Дніпру. Деякі експерти вже акцентують на тому, наскільки незвичне поточне розташування клубів у таблиці Ліги Парі-Матч. Полтавці сьомі, дніпровці передостанні. А це далеко не те, до чого звикли любителі футболу України. Більше про матч розкажуть Олег Бондаренко та Юлія Логвиненко. У спортивних колах говорять про те, що взимку на Ворскло чекають серйозні зміни. Насамперед, перепідписання контрактів із футболістами на інших умовах. Прогнозують, що чимало гравців не погодяться на те, що їм запропонує клуб. У непрості часи футболісти наголошують, потрібна підтримка вболівальників. Їх в неділю на трибунах зібралося близько тисячі. Фанатський сектор полтавців був удвічі меншим, аніж гостей. Який може бути настрій після того, як ми вже не можемо виграти, не знаю, яку ігру, тим більше вдома. Настрій, розпач у нас, і не знаю, більше нема що сказати. Стидно. Дніпро першим пропустив м'яч на 27-й хвилині після удару Санжара Турсунова. Проте в наступній етапі гості зрівняли рахунок і вирвали перемогу завдяки подальшим ударам Руслана Ротаня та Валерія Лучкевича. Молодий футболіст повернувся на поле після тривалої травми. Так вийшло просто. Просто я вважаю, що не везло команді, не могли забити. Недільна поразка Ворскли продовжила невдалу серію полтавців на домашньому стадіоні саме проти дніпрян. Зазначимо, на Дніпро-арені полтавці перемагали сусідів як мінімум у двох останніх зустрічах. Підопічні Михайленка перемагають уперше з шостого туру. Інтересна гра, хороша вийшла, бойова. Після доволі длительної череди ігор без побед, довгожданна победа. Коментувати много не хочется, просто когда проигрываешь одну игру, это случайность, когда две, как-то надо задуматься, когда ряд игр проигрываешь, уже оно получается как закономерность. Мы не договаривались так, мы просили ребят и договорились о том, что мы до конца сезона доигрываем все вместе, а потом уже кому по пути, те работают с командой, кому не по пути, лише після окончання сезону вони покинуть клуб. Команда Сачка до матчу підійшла з кадровими втратами. Один із кращих бомбардирів чемпіонату. Юрій Коломоєць через пошкодження стегна матч споглядав із трибун. Прогнозують, що до кінця цього року він не повернеться до заявки. Нагадаємо, у 2016-му на полтавців чекає протистояння зі Сталлю та Динамо, а також кубковий матч із Дніпро. Ворскла матч програла і не змогла наблизитися до шостої сходинки. Турнірне становище незмінне. Сьома позиція таблиці. На цьому поки що все. Вдячна за увагу. Побачимося.
Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі -1,6, а в день від 0 до 5 градусів тепла. У Полтаві вночі 3-5 градусів морозу, а в день 1-3 тепла.